Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. 32 клуби, 12 напрямків навчання, понад 11 тисяч випускників і вихованців. Одному з найбільших дитячих центрів Дніпра виповнилось 10 років. Сьогодні ми вітаємо і запросили до нас на прес-конференцію директорку закладу позашкільної освіти «Лідер» Ірина Власенко, заступниця директора з навчально-виховної роботи Олена Патішева та заступниця директора з навчально-виховної роботи Олена Льова. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Скажіть, будь ласка, давайте так повернемося на 10 років назад. Розкажіть історію закладу, як він виник і як от він розвивався протягом цих 10 років. Я почну. Доброго дня, шановні наші глядачі. Дитячо-молодіжний центр має історію 10 років. І починалося все з того, що центри окремі, які належали до районних рад, об'єдналися. Їх було 42 клуби, і об'єдналися вони в один заклад міської ради, Дніпровської міської ради, який називався «Міський дитячо-молодіжний центр». Потім вже ми отримали таку чудову назву, як «Дитячо-молодіжний центр «Лідер», тому що ми виховуємо справжніх лідерів. Хто обирав таку назву? Чи вона якось сама з'явилася? Чому саме лідер? Спочатку з'явилося гасло. Лідерами не народжуються, лідерами стають разом з нами. Це разом ми з колективом завжди один одному так казали, а потім вже з'явилася сама назва, бо ми виховуємо саме лідерів. Розкажіть, от ми почули таку невеличку історію, чому, на ваш погляд, позашкільна освіта важлива в наш час, і от як саме, на вашу думку, як директора, як заступників директора, лідер сприяє тому, щоб дійсно позашкільна освіта нашого міста розвивалася і виходила такий на новий щабель? Будь ласка. Ну, мені все-таки здається, що так як ми працюємо, центр «Лідер» працює за багатьма напрямами позашкільної освіти, то це великий поштовх для дітей займатися і розвиватися в якихось напрямах. У позашкільній освіті свої діти своє хобі перетворюють на справжню професію. Так. І це найголовніше у позашкільній освіті. Бо потім це виростають фахівці, які дуже люблять свою роботу. Бо якщо ти займаєшся своїм хобі як професією вже, ти ні дня не працюєш. От. Тому позашкілля дуже важливе у нашому житті. Крім того, це і національно-патріотичне виховання, це і розуміння єдності, командної роботи, спортивного духу і так далі. Тобто позашкілля виховує дуже багато всього у дітей. Пані Олена, можливо, є що додати? Так, я хочу додати, що дійсно є дуже безліч різноманітних напрямів, за котрими наші діти можуть себе обрати і проявити як справжні лідери. Ми от на початку нашої прес-конференції оголосили тему 32 клуби, 12 напрямків навчання, понад 11 тисяч вихованців і випускників. Розкажіть, будь ласка, за ці 32 клуби, за ці 12 напрямків навчання. До випускників, до вихованців перейдемо трішечки пізніше. 32 клуби у нас розташовані по всьому місту Дніпру. І це за різними адресами, в чому дуже зручність наших клубів, тому що вони знаходяться у багатоповерхових будинках, в яких ви мешкаєте, і мешкають діти. Тобто діти прийшли зі школи, зробили уроки, самі спустилися донизу, позаймалися улюбленою справою, навчилися і прийшли додому. Це і безпека пересування, і так далі. В цьому є дуже велика зручність. Ну і, звичайно, що ми є у кожному районі нашого любого міста Дніпра. А 12 напрямків роботи, навчання, розкажіть, будь ласка, що це за 12 напрямків? От ви говорили, що дитина може себе обрати у будь-який з них, от якщо більш детально. Дивіться, це хореографія, це вокал, це спортивні напрями, це декоративно-ужиткові напрями, можливо, що ще я забула, театральні напрями, образотворчі, туризм, спортивне орієнтування у нас. Так.
А є, можливо, от якийсь напрям, на який ви акцентуєте найбільшу свою увагу? Я розумію, що не можна якось розподілити, що там більш краще розвивається, що ні, а все ж таки, от якийсь напрям, на який ви б могли закцентувати увагу? Ні. Бо чому? Це дуже важливо. Діти хочуть всім займатися, насправді. І якщо дитина приходить, на, наприклад, образотворчим мистецтвом займатися, поруч у кабінеті займаються англійською мовою або спортом займаються у залі. І дитинка захоче займатися і тим, спробувати себе. А потім вона обирає шлях саме той, який вона захоче. Тобто вже обере остаточно, чим вона буде займатися у житті. І такий вибір дає саме позашкільна освіта і наш центр, тому що у нас є багато так напрямків. Це дуже важливо. Ну і крім того, для кожного напряму у нас є окремий план розвитку. І це і шахові студії, в яких діти у нас навчаються, і вокалісти. Це звукозаписуючі студії, яку ми нещодавно зробили для того, щоб наші діти могли записуватись. Це і образотворче мистецтво, постійні виставки, постійні якісь мотивашки такі для дітей, щоб вони хотіли себе проявити. І так можна розказувати про кожний напрям. Це дуже-дуже великий такий об'єм роботи. Розкажіть, за 10 років що змінилося? Дійсно, ми розуміємо, що, можливо, там з'явилися якісь нові напрямки, нові гуртки. Як центр дитячий розвивався протягом цих 10 років? Що змінилось? Багато що змінилось. По-перше, в нас стали більш гарніші клуби. Ми максимально намагаємось робити ремонти і робити їх кращими, щоб дітки приходили і бачили гарні стіни, і все було гарненько. Стосовно напрямів, мені здається, спортивного орієнтування у нас раніше не було, так? Так. І зараз воно з'явилося. Це такий дуже цікавий напрям, на мою думку. В нашому районі, в Північній філії, немає такого напрямку, але плануємо, хотілося б. Тобто у різних філіях свої гуртки, або як це працює? Ні, у нас є 32 клуби. Для зручної ефективної роботи ці клуби поєднані у філії. І є 4 філії, які об'єднують клуби. Керівниками філії Олена Сергіївна у нас є керівником філії Північної, Олена Миколаївна у нас керівник філії Східної, це у нас і Перемога, і проспект Гагаріна, і центр Дзержинського, да, чи як зараз, Вернацького. Да, Вернацького. Олена Сергіївна, це, наприклад, у нас райони індустріальні і АНД. І АНД райони. Тобто це за місцем от розташування об'єднали так, щоб ми змогли класно комунікувати. А насправді напрями є всі у кожному з районів. Просто, наприклад, спортивне орієнтування. Педагог прийшов, йому зручніше було викладати у клубі Олени Миколаївни, тому вийшло так, що у нас у східній філії з'явився такий чудовий напрям, такий гурток. Щодо змін, у нас з'явилися наймасштабніші заходи, і дякую за те, що ви запрошуєте нас. Постійно ми розказуємо, скільки у нас з'являється масових заходів, турнірів, які ми проводимо. Раніше цього не було. Це і фестиваль «Яскраві діти Дніпра», і «Котигорошка» – національна патріотична гра, яку ми у серпні проводимо. Це і різні батл-фести. І дуже-дуже багато всього різноманітного, в чому наші діти з батьками приймають активну участь. Звичайно, я як керівник можу сказати, що саме зараз з'явилася та концепція і той колектив, який називається Dream Team, який є командою мрії, дійсно, бо
Впродовж всіх цих 10 років ми один одного шукали, один одного навчалися. Зараз я скажу, що це дійсно справжні фахівці працюють. Як ви цих фахівців мотивуєте? Можливо, вони самі розкажуть, що для них є мотивацією роботи. Для нас завжди була мотивація, що, звичайно, буває складно. Без цього, ну, в житті, на жаль, ніяк. Але дивлячись на Ірину Михайлівну, ти розумієш, що людина настільки енергійна і настільки в неї гарні, цікаві, креативні ідеї, що ми ж також є керівниками, але ми розуміємо, що як ми можемо підвести і не зробити те, що Ірина Михайлівна нам пропонує. Звичайно, ми і також пропонуємо. Можна так доповню. Я хочу сказати, що з одного боку, це Ірина Михайлівна нас надихає, підштовхує до ідей, а з іншого, з другого боку, так, нас надихають і наші вихованці, і батьки, котрі, от ми дійсно йдемо як трикутник. От у нас три вершини, котрі постійно знаходяться пліч-опліч один з одним. До речі, з приводу вихованців, ми от знову ж таки на початку говорили, що 11 тисяч вихованців і випускників. Якими випускниками ви пишаєтеся найбільше? Чи є от якісь конкретні прізвища або і не перерахувати певно їх? От розкажіть, будь ласка, за випускників, за вихованців, скільки їх на сьогоднішній момент, от у цьому році, вихованців-лідеру? Пишаємось всіма дітьми. Насправді, чи пішов він по цьому напряму далі працювати, чи просто він для себе став, от, знаєте, така віддушина для нього сісти, написати картину, да, або заспівати. Але у нас є і співаки, які в X-Factor у нас перемагали, і у нас є ті, хто стали викладачами у центрі «Лідер». І дуже пишаємось такими, як у нас Артем Місак і от у Олени Миколаївни, Сергій Романович Минайлова, да, Микиту виховав, так? Так, так, да, це учень. І Віта Тиханська у нас теж, це хореографічний колектив «Смайл», це вихованка «Радості», «Райдуги», які у нас є народним колективом. І от цими людьми я дуже-дуже пишаюся, бо вони пішли по ступах своїх керівників, вони далі присвячують своє життя вихованню дітей і талановитої молоді. Це дуже важливо. Хочу зазначити, що цей рік був досить важким для багатьох сфер. Думаю, лідер не є виключенням, тому що найважливіший напрямок вашої роботи – це все ж таки така постійна жива комунікація з дітьми. І, на жаль, протягом року у нас не було цієї можливості. Як працював лідер у карантинний період, як працює зараз, як ви виходили з локдауну, підтримували зв'язок з дітьми? Розкажіть, будь ласка. Так, дійсно, ми підтримували. Нас зовсім не злякав локдаун. Ми вже були підготовлені до цієї праці, у нас вже було вистроєні свої мета і задачі, цілі. І у нас заняття проходили онлайн на соцмережах, і в Zoom-платформа в нас проводилась на Zoom-платформі. Тому в нас навчання все відбулося. А як от комунікація ця саме через екран там телефону, комп'ютера, як діти сумували, не сумували, як от чи можна сказати, що локдаун або навіть весняний ще карантин позначився якось на якості саме позашкільної освіти? Звичайно, на якості впливає. Особливо це хореографічні колективи і спортивні. Бо якщо декоративно-ужиткове щось рученятами за столом ми робимо, якщо це малювання, то це холст і фарби, і нічого страшного. Якщо це спорт і хореографія, це трюки, і в домашніх умовах це небезпечно. Тому ми
підбирали з навчальної програми саме ті теми, які діти зможуть пройти саме у домашніх умовах. Не наражали на небезпеку, бо ми розуміємо, що площа наших квартир не дозволяє, щоб діти могли робити сальто, перевороти і так далі. Тому фізична підтримка була, заняття проводились, звичайно, але дякувати Богу, що він не так довго був. Діти наші встигли підготуватися, підготувати номери вже в залах і виступити вже на концерті, присвяченому 10-річчю Центру «Лідер». Ну, так ви самостійно підвели плавно до головної теми 10 років. Як ви відзначали? Яка взагалі конкретна дата вважається днем вашого народження, народження лідеру? І як саме святкували таку визначну дату ювілейну? Створений заклад був 2 лютого 2011 року, тому 2 лютого ми завжди святкуємо феєрично, яскраво, і з кожним роком, я вважаю, все краще і краще. В цьому році у нас був великий концерт. Концерт-спектакль під назвою «Народжений жити». У нас дуже багато дітей приймали участь, і у кінці концерту це був сюрприз. Наші заступники директорів з навчально-виховної роботи заспівали пісню «Сансара», перекладена нами на українську мову. І, звичайно, це було дуже-дуже круто. Уявляю реакцію дітей, батьків. Всіх. Це був сюрприз для всіх, да, і для батьків, і для дітей, і навіть для педагогів. Ніхто не знав. І ми презентували нарешті нашого талісмана у вигляді ростової великої кукли, нашого казешку. У нас є талісман, він раніше у нас був тільки на картинках у Вайбері і Телеграмі. Зараз це жива така лялька, яку ми дуже-дуже полюбили всі. І для дітей це був неймовірний сюрприз, бо вона 3,5 метри росту. І, звичайно, завширшки дуже-дуже велика. І навіть зараз у нас спори і дебати йдуть, хто ж буде ходити у цій куклі. І дійсно хочуть, їм дуже подобається. І діти хочуть приміряти і так далі. Тобто це наш талісман, наш символ. Він дуже такий, знаєте, повністю всіх наших дітей, от його велика така посмішка. І якщо буде цікаво, подивіться обов'язково на нашому YouTube-каналі «Дитячо-молодіжний центр «Лідер». Така у нього у казешки посмішка. Це от всі-всі посмішки наших вихованців. Він дуже такий добрий, класний герой. Що ж, я ще раз вітаю вас з днем народження, і певно таке банальне, але стандартне і потрібне питання. Які у вас є вже плани на майбутнє, плани розвитку подальшого, якщо можна з ними так от коротко поділитися, розказати нам? Завдяки всьому колективу, завдяки нашим батькам, ми виграли проєкт бюджету участі, аж 3 проєкти, і тому за це півріччя 2001 року ми реалізовуємо їх, і це два великих ремонти у клубах, і один це проєкт, це освітлення у нас буде на сцені, нарешті класне освітлення, це прожектори і так далі. Тобто це ремонти. І, звичайно, ми будемо готуватися до Дня міста. Я дуже сподіваюся, що вже карантину не буде, і у нас буде той парад, про який ми мріємо, який ми вже полюбили, і всі дніпряни, я думаю, полюбили. Ми готуємось до нього, хочемо виграти найбільшу там суму, яка для того, щоб нашим дітям купити костюми дуже класні, бо у нас є народний колектив, якому потрібні і сапоги, і вишиті такі класні костюми. Дуже хочемо, бо вони представляють нашу Україну не тільки в Україні, а й за межами, і в Америку вони їздили, мандрували. Тому ми дуже хочемо їм подарувати такі костюми.
Що ж, я вдячна вам за прес-конференцію. Бажаємо вам дійсно подальшого успіху, розвитку. Будемо слідкувати, запрошувати, якщо будуть якісь цікаві заходи, а вони у вас завжди цікаві. Вітаємо вас з ювілейним днем народження. Сьогодні говорили про позашкільний заклад освіти «Лідер», якому виповнилося 10 років. Говорили разом з директоркою закладу позашкільної освіти «Лідер» Іриною Власенко, заступницею директора з навчально-виховної роботи східної філії Оленою Петішевою та заступницею директора з навчально-виховної роботи північної філії Оленою Льовочкіною. Ще раз дякуємо вам за прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!